Поселок Новгородская, Донецкая область. На данный момент здесь дислоцируется подразделение вооруженных сил Украины. Поселок находится всего в 10 километрах от Горловки. И, как говорят сами военнослужащие, из 18 телеканалов, которые можно поймать на антенну, всего два украинские. И взрывчатка, вот предназначенная для уничтожения объектов инфраструктуры городов ДНР. Так, 23 февраля 2016 года в рамках проведения оперативно-розыскных мероприятий, направленных на пресечение диверсионной деятельности противника, сотрудниками Министерства государственной безопасности в центре Донецка был выявлен, задокументирован и изъят схрон, в котором находились следующие предметы. Россия-24, вот это качество, разница. ДНР. Это Live News. Что я можу сказати? Ми вже тут на Новгородському вже більше 4 місяців, і оце маємо дивитися тільки оці російські канали, канали ДНР, всякі там оці. Українські канали майже нема, тільки може скільки там, 5 канал у нас є, да? І щось більше, ICTV. І оце все, і тут погано, нічого не видно, нічого не чути. Маємо це дивитися. Звичайно, ми не дуже на це звертаємо увагу. Може там, коли подивимося кіно якесь, але новини, ну хіба ж тільки для того, щоб якось краще знати ворога, що вони про нас кажуть. Може для цього. А місцеве населення, яке живе тут, воно дивлячись на оце, що вони там, вони сприймаються по-іншому, що відбувається в нашій країні. І тому ми дуже, я не знаю, хочемо довести до Києва чи до кого, що треба тут наші українські канали.